Привіт всім! Сьогодні хочу показати вам вид діяльності, яким займаються більшість гравців для того, щоб підзаробити. Це перший доступний вид діяльності для початківців, для гравців-новачків. Тому що практично кожен в цій грі починав з цієї діяльності. І цей вид діяльності це перевезення. Це перевезення вантажу. Різні способи перевезення. Зараз добіжимо гару. Виключимо вантажний корабель. І я вам покажу, як здійснюються місії на перевезення. Як можна на цьому підзаробити. Так, візьмемо Guard. Vehicle selected. Stand by. Your vehicle has been delivered to the following location. Корабель, він, правда, не зовсім вантажний, це десантний корабель, але він врахований на соло пілота і ним дуже зручно перевозити вантажі. Дуже багато гравців ходяться в думці про те, що це один із найкращих доступних таких середніх кораблів для перевезення вантажу. Так. Ну і покажу, які є варіанти. Коли ми заходимо в контракти, у нас є різні типи перевезень. Є перевезення планетарні, тобто між планетами, між планетарними станціями. Так. Є у нас, відповідно, місцеві, це в межах однієї планети. От ми займемося місцевими. Є системні, от я покажу. Це, відповідно, у нас перевезення з однієї станції на іншу по системі. Так. Є міжсистемні, це на більшій відстані. Тут зверніть увагу, тут одразу ціни доволі такі привабливі. Так, наприклад, виберемо середній та доставити вантаж на Pyro 4. Це потрібно між системами здійснити доволі тривалу подорож. Є також так звані вантажоперевезення. Ну, це теж, як правило, між системами. Ну, я ще в цьому патчі їх не пробував. Так, є доставка. Теж цікава така місія, форма місій. Це, як правило, теж в межах однієї системи. Так, перевозити невеликий вантаж. Є кур'єрські місії, їх можна виконувати взагалі, ну це для початківця це просто ідеально. Так, можна виконувати маленькими кораблями, тому що тут, як правило, невеликі обсяги вантажу. Невеликі коробки, які треба перевозити. Ну і почнемо з місцевих. От у нас є місцеві місії. І ми почнемо із місій з Роярі Дельтана Research Outpost. Так. Візьмемо дві місії з них. В першу чергу для того, щоб перевірити, як працюють в цьому сервері ліфти вантажні. Останніми патчами були проблеми. Так. Що цікаво, що мені подобається, що тут можна відповідно брати місії на одну і ту ж саму станцію. Так? Тобто у нас є тих місцевих, у нас є 7 місій. Ну, зараз мені доступних 7 місій.
Ну і зверніть увагу, що тут все забирається з однієї станції, ну не станції, а з локації. Так от депо С4ЛД13. Так, знову С4ЛД13. Тобто все це, да, все це можна зробити за одну ходку. Якщо ваш корабель дозволяє взяти таку кількість вантажу, то ви можете зараз виконати сразу раз, два, три, 4, 5 місій. Так? Що в принципі в сумі це вам дає, ну, десь 250-300 тисяч, що дуже класно. Так? Це як одна місія міжсистемна. І ви виконуєте сразу раз, два, три, 4, 5, сразу 5 місій. Що важливо для прокачки вашої репутації. Так? От, наприклад, це місії від Квалекса. І це дасть можливість мені гарно прокачати. Тому давайте спробуємо. Ось ми взяли дві місії з станції Аярі Літана Резарч на мікротеку. Ну і давайте туди слітаємо. Так, приземлились. Shields offline. Пішли. Отримуємо наші сільпоступи. Іксами і десь працює, десь не працює. Певно, все це залежить від сервера. Є. Попробуємо підняти. Так, підняли наш. Тепер допомогою мультитула шукаємо тул, можна клавішою 1 через гвинтівку. Він у нас гвинтівка лежить або через клавішу 5. І от беремо і потихеньку заводимо. І розкладаємо. Як бачите, відчується вам це. Так, завантажили ми. Закриваємо борт. Біжимо. Флота літає. І на тут незручність, що кожного разу нам потрібно набирати висоту. Прогнозований опір перевантаження. Мінус 10. Якби ми були у костюмі льотному, то було б мінус 95, а в деяких навіть мінус 100. Не відчували перевантаження. Так, і взлітаємо. Літає. Мені подобається, що ці логістичні центри виглядають у вигляді таких. Падачні зони. Так, цей логістичний центр, у нього диспетчерська не викликає. Ми сідаємо там, граємо. Є логістичний, де можна великий ангар. Ми ж сідаємо на один із відкритих полів. Рівненько сіли. Так. І біжимо на вигрузку. Такий собі симулятор
космічного дальнобою. Летіли, отримали вантаж і летіли далі. Якщо я роблю щось не так, то ви в коментарі прокоментуйте. Можливо, я відкрию для себе щось нове. Я граю сам поки що. І пізнаю гру самостійно. Мені багато розповіли в нашій корпорації на початку гри. Так, тому всіх закликаю приєднуватися до нашої корпорації. У нас дуже там гарне ком'юніті. Так, посилання під відео. Заходьте в наш Discord. Так, і приєднуйтесь до нашої корпорації. Ну і не забувайте поставити мені лайк, підписатися на мій канал, для того, щоб українського контенту комп'ютерним іграм було більше. Головне покажете Gift. Так. І даємо. От нам показує, що ми привезли це відповідно до місії, до контрактного завдання, підтвердити. Поміщаємо на склад. Так. І нам приходить повідомлення. Ось перше виконали, друге виконали. Так. І наші Йонзи. Так, от наші грошики прийшли. Так, 52 500 і 52 500. Таким чином ми заробили 105 тисяч. Ну і тепер на цій же станції ми можемо, я, до речі, міг це зразу задати. Так. Але ми тут же можемо відразу, ось, ми знаходимося на логістичному депо С4ЛД13, а ми зразу беремо замовлення. Ставити піци, вводитись. Так. Вводитись. Так, їх. Так, 5 місій. Ми взяли 5 місій, відсиш, то нам не треба нікуди спеціально летіти. Так? От у нас 5 місій, зверніть увагу, у них із однієї станції. Так. І в сумі ми зможемо отримати майже 300 тисяч доходу. Так. Ну і подивимося. От ходимо. І ось наш вантаж. Вантаж. Так. Зараз ми викличемо. Якщо вірити показнику ліфта, то 71 СЦУ. То корабель, який підтримує більше 100, нам підходить. Кликаємо. Так. І ось наш вантаж. І ми маємо погрузити.
ось такі от місії. Нагадую, що це місії по контрактам місцевим, перевезення місцеві. Так, це від Ковалекса перевезені, ну, в інших системах, ну, інших, так, але найбільший перевізник, як я його назвав, Ковалекс. Ну і я зараз буду завантажувати, так, але я напевно цей момент прискорю і вам покажу вже результат. Я ось у мене зараз 4 мільйона 30. Так, і я вам покажу, коли я розвантажу, скільки я отримав. Ось, я розвантажив весь наш корабель. Тут порожньо, як бачите, тут все акуратненько складено на ліфт. І зараз здаємо вантаж. Як бачите, ми все повантажили відповідно до наших дій. І даємо місії. Так, і ось нам приходять повідомлення. Ми виконали. А. 3. Але поки що. Ми. Ганяється. Так. Виконали за одну ходку, ми виконали 5 місій. 5 місій, от нам вилітає оплата. Бачите ці місії. Так. І я вам показував на початку суму. От ми заробили за одну ходку 300 тисяч. Так. Таким чином, ви можете таким чином виконувати ось такі от місії по будням космічного тракера, хаулера та такого космічного перевізника. Це займає, як бачите, всього 2 ходки ми зробили. Так, але при цьому заробили непогану суму, так як для гравців-початків. Тому всім рекомендую. Долучайтеся до такої цікавої гри, підписуйтесь на мій канал, долучайтеся до нашої Української космічної республіки. Всі посилання під відео. До зустрічі!